крім того всього, це дійсно Смарагдова Америка. І вже зроблені тисячі ілюстрацій, і я папір навіть ручний такий вже сам зробив. Але знаєте що? Я побачив, що книжка — це є фікція. Велика книжка, збірники — це фікція. Якось у Пенсильванії, у State College, якраз в університеті Пенсильванському державному, там є гарна галерея мистецтва, починаючи із єгипетських знахідок, така збірка дуже, дуже багата, і там є дуже багато архаїчної грецької скульптури різні, і аж до десь вже до початку 20-го століття. І от там я туди привезли, час від часу там роблять якісь виставки, і привезли серію Генрі Матіса, його якраз серію джаз, тих зроблені технікою декупажу. І я розглядав їх кожна, вона така десь більшенька така робота, розвішана на тих стінах. І вони, вони дуже гарні, ті роботи, джаз. Там, знаєте, і карту, як він падає, так і між зірок, тось, або як той, що кидає ножі, метає ножі у жінку. Потім, коли на виході, там продавали каталог, от, і Матіс зробив так само якісь такі написи, все від руки, якими кольоровими якимись олівцями. І ці ж роботи, вони зібрані були в цей каталог. Цей каталог був трошечки менший, як ці роботи менші, як натуральну величину. Але я побачив зовсім іншу роботу. Це ці роботи зібрані докупи і укладені у книжку, у каталог, чи зшиті докупи, зібрані. Це колгосп, звичайно, такий колгосп. І вони втрачають свою мову. Вони ніби говорять загальне про джаз, про ідею. Але вони тратять всі свій блиск в очах, кожна робота, свій голос, свої якісь такі звички потаємні, все це тратиться. По-справжньому промовляє тільки кожна робота, зокрема, відділена чистою стіною одна від другої. Все. І тоді погляд іде в глибину роботи. А так, коли вони укладені у якусь низку, у якийсь ряд, і докупи зібрані, вони говорять тільки про якусь певну, на жаль, тільки концепцію і так далі. Ми дійсно почали сприймати ті більшості твори як корів тої чи іншої породи, а не окремі особи. І так само вірші. Я думаю, якісь, оскільки в мене добре, що в мене великі вірші, так заснувати своє видавництво скоро, так десь позичити грошей трошки у пана Малковича, скажімо. І видавати тоді свої вірші вже на такому, як я захочу, форматі, і щоб він був на папері, і щоб я все, що міг там зробити, і тоді воно кожен вірш великий, там він буде, там може із кількох карток
Але це будуть справжні вірші. От, і, а можна рукописну книжку? Ні, не рукописну, справа не в тому. Ну, я не знаю. Ну, по-всяко, але щоб вони були окремо. От, окремо. Або і тоді їх складати, ну, написати, а тоді виговити такі футляри великі, такі як оці ховали фараонів єгипетських, отаких довгих таких футлярах, розмальованих таких зверху, там із орлами. Щоб дірка була. Дірка, щоб була так. І все, і туди складати ті вірші. Це найкраще. А я полишу потім заповіт. От, все через скільки-то років можна буде відкрити. І обов'язково у певний сезон. Не дай Боже читати вірші літом, скажімо, там, чи весною, чи коли дуже часто закохаєшся, чи ще щось. Ні. Я забороняю відкрити спеціальний сезон читання віршів. Дуже регламентовано. Можна утворити певний комітет. Наглядовий комітет, от, щоб, не дай Бог, щоб це браконьєрство, так само пана Малковича можна зробити наглядовим там, цим, головою видавців, да, от, Всесвітньої ради видавців. От, це дуже має бути регламентовано. Ви ж розумієте, що в нас перевиробництво поезії, Боже. Так само, та все, так само і скульптури. До речі, я ж маю десь із добре півсотні торсів дерев'яних. І так само я думаю такі футляри робити, щоб вони в лежачому положенні були. Ну, як, знаєте, як шаблі, скажімо, от булава Хмельницького там чи що. І ти або шабля Хмельницького, ти відкриваєш дуже, знаєте, коли пару раз в житті відкриваєш той самшитовий, скажімо, футляр там, чи самшитовий, чи із слонячої кістки, наприклад, бивня слонячого, от той футляр, от полюбувався тим торсиком маленьким і знову закрив все до наступного століття. Сезону. Так. Сезону.